Ой, блядь, як страшно нахуй. Ну, блядь, за гроші надо. А скільки грошей буде, якщо 1000 лайків куча? 1000 лайків? Да. Ні, це якщо мільйон. А мільйон скільки там буде? Ну, не мільйон лайків, а мільйон просмотрів. Просмотр. Скільки це буде? 1000, наверное. Ну, блядь, и то хорошо. Хоть, блядь, вы заработали. Телефон купим першому. Мені. Не, за 1000 його можна купити. А в мене Дебіл, я взагалі маю в виду доларів. $1000! А наші ти- переводити 26 тисяч. Ніхуя собі, це вже, блядь, можна скоро і комп купити, блядь. Ігровий, блядь. Дебіл, ти знаєш, скільки нас буде мільйон, блядь, просмотрів нахуй собиратися? Ну, Це ми здохнемо вже, блядь, мільйон просмотрів буде. Зато люди будуть ржати. З чого нахуй? Те, що я просто свій хуй знімаю? Не. Да, пиздуй, Андрій. А в чому право молдаванам? А? Я не буду. Це долбойоб. А в мене від. Ну, пиздуй, Колян. Долбойоб.